В Україні з 24 лютого починає діяти адаптивний карантин і нові послаблені обмеження. Вся територія України буде віднесена до базової жовтої зони. Сьогодні, 22 лютого, під головуванням міського голови Сергія Нанка відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Присутні розглянули питання щодо встановлення рівня епідемічної небезпеки на території міста. Наразі запевняють, ситуація із захворюваністю на COVID-19 у Смілі нескладна. Щодня кількість виявлених хворих помірна. У інфекційному відділенні є вільні місця. Тож Наразі відповідно до рішення комісії ТЕП ТНС сміла буде жити за правилами та обмеженнями жовтої зони. Потрібно і надалі неухильно дотримуватися всіх правил безпеки та карантинних обмежень, щоб епідситуація в нашому місті не погіршувалась.